Мої вітання. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу ТС1 в студії Мар'яна Лошак. Голос виборця – не товар. Президент підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Згідно з документом, прийняття пропозиції чи одержання виборцем неправомірної вигоди карається штрафом від 100 до 300 неподаткованих мінімумів чи виправними роботами або позбавленням волі на термін 2 роки. Відповідно, на покупця голосів чекає ув'язнення строком до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади. Тим часом інформація про підкуп виборців активно шириться і в закарпатських інтернет-виданнях. Однак, найчастіше виявляється, що це просто провокація або ж повідомлення, що немає підтверджень, які могли б слугувати підставою для кримінального провадження. На сьогоднішній момент, після перевірок по трьом фактам, по трьом повідомленням, ведеться відповідне до закону розстеження. Є багато кількість чуток. Ось з чутками, які не мають конкретного адресу, які не мають конкретних прізвищ, працювати ми будемо. Але якщо буде хоч якась можливість довести, що це не є одна баба сказала. Родинам загиблих в АТО закарпатців обласна влада обіцяє допомагати активніше. Зокрема, голова облдержадміністрації Василь Губаль розповів про зміни в обласній програмі «Турбота». Самим військовослужбовцям, які повернулися зі Сходу, та їх сім'ям забезпечать додаткову реабілітацію, а дітей прийматимуть на лікування в обласну дитячу лікарню. Крім того, керівник краю повідомив про створення комітету солдатських матерів та допомогу військовим з держбюджету. Для вирішення житлових проблем, після тої нашої зустрічі, яка була з родинами, ми звернулися до Кабінету міністрів, до штабу АТО, щоб Закарпатську область включили. Ми отримали листа від прем'єр-міністра Гройсмана, нас запевнили, завірили, що Закарпатська область буде включена. На сьогоднішній день от таку інформацію я вам можу заявити, але я думаю, що ми цю проблему знімемо. На Закарпатті перебуває митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій. На вівторок за його участі запланована літургія, приурочена 100-річчю Марамурош-Сигоцького процесу над православними Закарпаття. Служба пройде у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі на Хущині. Митрополит Онуфрій проведе богослужіння разом з собором архієреїв Української православної церкви та сусідніх братських православних церков. Виступайте проти грою, до панами. В Україні кожна сьома жінка ризикує захворіти на рак грудей. У Всесвітній день боротьби з раком молочної залози, який відзначають 20 жовтня, медики краю закликають Закарпаток раз у 2 роки обов'язково проходити профілактичні обстеження. Адже саме перевірка у фахівця допоможе виявити злоякісні утворення ще на ранній стадії, а це шанс на повне одужання. У краї протягом останніх років рівень захворюваності на рак молочної залози зріс. Торік на Закарпатті лікарі діагностували недугу більше, ніж 300 мешканкам краю, на 100 більше, ніж у 2010-му. Про причини хвороби та важливість ранньої діагностики – далі в сюжеті. Рак молочної залози – найпоширеніше онкозахворювання, на яке страждають мешканки краю. Щороку медики реєструють кілька сот нових випадків цієї недуги. Тільки минулоріч лікарі обласного онкодиспансеру діагностували рак грудей в понад 300 закарпаток. Через пізнє звернення до медзакладу у третини пацієнтів захворювання виявилось на останніх стадіях. Обращаються до нас в 3-4 стадії, що вважається вже пізно. Поздно, потому что опухоль большая, поздно, потому что есть метастазы в жизненно важные органы, поздно, потому что доволі складним становиться лічити таких пацієнток. Серед пацієнтів, котрі звертаються по допомогу до медиків обласного онкодиспансеру, не лише старші жінки, а й молодь віком від 20 років. Фахівці запевняють, кожна жінка ризикує захворіти на цю недугу. Постійні стреси, погана екологія, куріння та порушення гормонального стану – одні із основних чинників, які спричиняють рак грудей. А ще важливим фактором ризику є спадковість. Кожна жінка має якийсь із факторів ризику,
или несколько факторов риска, скорее всего, которые и могут спровоцировать заболевание рака молочной железы. Ну, самое основное – это генетические факторы. Систематичні обстеження допоможуть вберегтися від цієї недуги, переконані фахівці. Відтак, закликають закарпаток проходити профілактичний огляд щодва роки. В обласному онкодиспансері лікарі мають змогу виявити злоякісні утворення на ранній стадії за допомогою апарату ультразвукової діагностики та сучасного мамографу. Каждой женщине конкретно надо подбирать метод. И бывает так, что в одном случае маммография нам дает больше информации, бывает, что нам УЗИ дают больше информации. Крім ультразвукової та мамографічної діагностики, медики обласного онкологічного диспансеру протягом року провели понад 300 лабораторних досліджень на виявлення у пацієнток злоякісних утворень. Зі слів медиків, результати аналізів не лише підтверджують діагноз, а й допомагають визначити та підібрати для хворого правильне лікування. Імуногістологічні дослідження проводяться не во всіх лабораторіях України. Проводиться таке тонке імуногістологічне дослідження так званих рецепторів, типу антенок, которые улавливают гормоны из крови. И в зависимости от этого назначается соответствующее лечение. Через те, що темпи розвитку хвороби з кожним роком ростуть, медики області закликають краянок не нехтувати своїм здоров'ям, а частіше проходити профілактичні огляди у лікарів. Наразі це вся інформація. Стежте за подіями «Край разом» з нами. Бережіть себе і до зустрічі.